У Мукачеві напередодні Другої світової війни жила численна єврейська громада. Більше 40% населення міста належали до цієї національності. За 40% населення зібрали в гетто. Городських вивозили, грузили в грузові вагони на кирпичному заводі, а районні грузили вагони на заводі, де зараз завод живий, там грузили железнодорожні вагони. У травні 1944 року майже 100 тисяч євреїв Закарпаття, з них більше 28 тисяч з Мукачева та Мукачівського району, були відправлені до найбільшого нацистського табору смерті – Освенцим, де майже усі були жорстоко вбиті. Освенцим, їх вже зустрічали німці. І там вже сортували. Значить, всіх дітей, які ростом ніже, ніж 120 сантиметрів, и стариков, и немощных всех отсортировали сразу на уничтожение, они их не содержали. Значит, работоспособных оставили на работу. Завершився мітинг реквієм, поминальною молитвою та запаленням лампадок біля меморіального знаку тим, кого убили тільки за те, що вони були євреями. Об этом надо вспоминать без конца, говорить, чтобы этого больше никогда не повторилось, чтобы это было уроком издевательства над нациями и для того, чтобы мир был толерантен.